А яка столиця Ізраїлю? Ізраїла. Тель-Авів. А з ким граніть Ізраїль? Ізраїль. Сайтим Палестина. Так. Так. І я не знаю. А яке море тут? Море? Так, як називається? Я... Море. Не знаю, яке. Медитерейн. Да, Медитерейн, да. Не будемо залишати Огняна на другий рік. Хлопець на ізраїльських зборах вперше. Друзі по команді візьмуть шефство, підтягнуть з усіх предметів. Може, доручимо це Сашкові Алієву? Серйозна людина, релігійна. В Києві разом із дружиною до церкви ходить. Ми виходимося на балоні в церкві постійно. На Пасху у нас це... Ти кажеш, саме релігійний. Ну, у мене жена дуже віруюча чоловік, вона дуже к церкві, вона относится, как говорится, церковь для нее на первом месте. Это, и она, я к этому тоже придерживаюсь, и если она мне говорит, мы хотим сходить в церковь, я с ней с удовольствием. В Єрусалимі Алієв сумлінно постояв у храмі Ісуса Христа, пройшовся вулицею Святого Стефана, заклав своє бажаннячко у стіну плачу, все як слід. А тепер спитайте Сашу, де це він був? Де взагалі знаходиться Ізраїль? Я був за границей, я не сказав би, щоб я щось розглядав. Я приїжджав на ігри, отыграл игру, улетел. Як це так, Сашко? Не знати, де ти. А якщо загубишся десь, набереш 911 та заволаєш: «Висилайте пошуковий десант! Я тут, в Ізраїлі! Ну, в Африці!» Подумають, комусь в голову напекло. Навіть син Юрія Калітвінцева, Владік, знає, на якому він принаймні континенті. І це зелений пацан, 17 років лише. Ну, точно, що не в Африці. А столиця яка Ізраїль? Стоп, панове, саме час надати історичну довідку. Державу Ізраїль засновано у 1948 році. Знаходиться на південному сході Азії. Столиця – Єрусалим. І ви гадаєте, що така стисла інформація може вміститися в голові футболіста? От у нас був такий спор, якраз от ви так подумали. Спорили наші масажисти, і ми сидимо за столом з Єрьомінко. Він спорив, ми говорили, що Тель-Авів. Так. От. А масажисти говорили, ну там один з масажистів говорив, що Єрусалім. Так масажисти праві. І спор був досить такий, якби і спорили, в ітогі вони так і не вирішили, чому. Отакої. Виходить, тренери теж не впевнені, по якій землі вони ногами бігають, де саме у свисток дмуть. І це при тому, що динамівці об'їздили невеличкий Ізраїль вздовж і впоперек. Романовичем. Там купались у Йордані. Ну, купались у Йордані? Так, може, так. Він такий, що... Ну, це не зараз. Це ми були тоді раніше. От ми поїхали, хто там? Руслан Ротань, я, Максимич, Романович. Ну, так, декілька чоловік поїхало всього. А там вода чиста? Була вода нормальна. Це зараз, коли дощі пішли, показала така досить, але... Уся надія на молодь, яка ще пару років тому за партою сиділа. Але і ці, виявляється, ані в зуб ногою. Яка столиця Ізраїля? Тель-Авів. Да, попав пальцем в нього. Правильно? Ні. Єрусалим. Ні, Єрусалим, звісно. Говорили, що його тому, що йолки-палки слушати треба. Я спав. А, прикол. А з ким граничить? В курсі діла, ні? Та ні, ну, Коль, ти, звісно, такі питання задаєш там по географії. А яке море? Море, як називається? Середземне. О, 5 балів тобі. Или 11 по новій системі? 12. Вражає, чи не так? Це наче приїхати до Молдавії і всіх там переконувати, що це Румунія і столиця її Тирасполь. І при цьому, подивіться, екскурсоводові усі в рота заглядають. І, здається, переймаються його розповідями про страшне минуле. Насилі в жертву старшого сина в сім'ї. Дітей зжигали заживо. Якщо гравці з року в рік навідуються до колиски цивілізації, Валерій Газаєв разом з «Динамо» в Ізраїлі вперше. Та, виявляється, Валерія Георгійовича тут добре знають. Так, Валерій Георгійович Газаєв був в тому году, теж в январі місяці, і він був, правда, тоді з командою ЦСКА, яку він возглавляв. Такого авторитета про шкільну програму питати дарма, лише глянеш йому у вічі. І ось вона, уся вселенська мудрість часів створення світу. Подібним IQ можуть показуватися хіба що динамівські ветерани. Олег Лужний такі питання розколює, наче горішки. А знаєте, яка столиця Ізраїлю? Єрусалим. Сідай, 5. І хто ж заклав такі фундаментальні знання? Я вже збився з рахунку, скільки ми часу зараз приїжджали в Ізраїль, тому що почали ще, коли ще Валерій Васильович був їздив сюди перші рази. І, ну, я думаю, що ну, раз 10 точно. Це разів за 10? Ну, коли Валерій Васильович був, ми майже їздили кожен рік сюди.
З Фоменком приїжджали, з Сабо теж приїжджали сюди. Правду кажуть, вода камінь точе. Ось Андрій Шевченко скрізь був, все знає. В нього тепер усе від зубів відскакує. Я був везде. А от хто скаже, дешево ще не бував. Я не був в Австралії, я не був в Африці, я не був в Індії. Не повірите, Шева не бував на Мертвому морі. Бач, і тут з оригінальнічем. Кроме Мертвого моря. Почему ты там не был? Потому что у меня не было времени туда поехать. А ты бы хотел? Очень. В этот раз тебе тоже не получится, да? Нет, у нас очень строгий график тренировок. Поэтому я думаю, мне удастся посетить это место все-таки. Наверное, на следующем году я выберу специальное время, приеду сюда в отпуск и проведу с семьей. Да. На такі проріхи у Шевіній біографії ніхто не нарікає. У заслужених окремий, недоторканий життєвий розклад. А ось Артем Мілевський – нинішній флагман «Динамо», на якого всі рівнятися мають. Тож тягнеться Артем до знань, до суті, до джерел, як ніхто інший. Він і по вузьких вуличках брів під дощем. І свічки разом із Сашком Алієвим запалював, і хрестився, і навіть до гробу Господнього пригорнувся на коліно ставши. А як виходить до суті питання, вихляє, ухиляється, загальними фразами сипле. Ну, понятно, що ми знаходимося в Ізраїлі, це земля дуже така історична, і молодим, хто ні разу не був в цьому місці, думаю, це буде дуже полезно. 15 июля 1149 года. То есть чуть больше Дусе говорив та говорив, футболісти мотали на вуса і лише один думав про своє. Хто? Як? Чому? Та це ж Бадр Ель-Кадирі з Марокко! Гадаєте, ізраїльська історія йому до лампочки? Ге, як би не так. Поки наші православні, католіки, уніати копаються в мозку, намагаючись активувати знання 5 класу середньої школи, марокканець Бадр, мусульманин Кадирі, кладе їх на обидві лопатки. Я не американець, я марокканець. Ну, где? Ми? Да. Вася. Вася. А з чим граничить Ізраїль? Ліван, Сирія, Єгипет. И Йордан. Бадр, ты знаешь лучше географию, чем все киевские динамо. Конечно, но... А столица какая Израиля? Может быть, Иерусалим. Блин, Бадр, просто дай тебя обниму. Ты лучший, реально. Лучший. Бадр – это лучший. Браво! Блискуче Бадр Ель-Кадирі, наша надія, розумніший за п'ятикласника та магістр серед динамівської братії. Аплодисменти, панове! Два слова про себе, шановний переможці. Ти з якого міста побував у Марокко? Касабланка. Половина там народу, який в Марокко, не всі середній рівень. Папа, ну так, у нього там це агенція транзитний такий. Мама робила як секретаря, математика, фізіологія, да, біолог. Да, хімія, это была у меня там секция, которую мы учили. Ну, получаю очень мало. Не жили такой хороший уровень, ну, еще не богатый, но ну, нормально. Я люблю такой, я люблю жить. А це чудова ідея, Бадре. Може, наступного разу підготуємо тести з фізики? Ну, там, для одеського чорноморця, наприклад. Якщо до Нобелівської премії не дотягнемо, то хоча б розважимося. От після того, що станеться просто зараз, вріже гопака вся столиця. Вболівальнику «Динамо» тільки для тебе. Прямісінько з Ізраїлю з клубних зборів унікальний м'яч з автографами найзірковіших гравців клубу. Всім привіт! Мене звати Миколою Васильковим. Тут, в Ізраїлі, на полях отелю «Дан» тренується київське «Динамо». Мені вдалося отримати на цьому презентаційному м'ячі розписи всіх зірок київської команди. Фантастика, тут є всі найсильніші. Вукович, Кадурі, Шевченко, Алієв, Мілевський і навіть Валерій Георгійович Газаєв. Це на конкурс. Це м'яч на конкурс. Це розіграш. Цей м'яч отримає той, хто вгадає просту ізраїльську загадку. Як буде на євріті назва нашої програми «Інший футбол»? Бет'ям – Ашдот, Піта – Тиква, Кадурегіль – Ахер. Ану, Миколо, ще раз. Варіанти відповідей. Пітай – Тиква, Бет'ям – Ашдот, Кадурегіль Ахер. Хапайтеся за словники, залазьте в пошуковики, дзвоніть у Хайфу до тьоті Сари, зробіть усе, аби стати першим. Цей трофей того вартий. А поки ви вбиваєте в адресний рядок ось цю добре знайому адресу, «Інший футбол» вже готує цілу серію ексклюзивних репортажів з клубних зборів «Динамо», «Шахтаря», «Ворскли», «Дніпра», «Карпат», «Таврії», «Кривбасу», «Арсеналу» і інших. Не пропустіть, бо потім лікті кусатимете.